ситуація доволі напружена, але ми тримаємо свої позиції і не дамо ні одного метра нашої землі рашистським загарбникам. Чиє місце ви прийшли, ну, очолили взвод? Ну, тому що 8 березня був у нас дуже тяжкий бій, в якому ми дали дуже добре просратися російському окупанту, але також у нас були втрати взводів, дуже великі. І ми втратили командира взвода. Як звати? Юліан Ступак. По піхоті працював ворожий танк. Осколком його зацепило. Коли він виводив людей, героїчно залишився виводити людей, які попали в скрутне становище, не могли вийти самостійно. Він залишився їх витягувати, свій взвод витягувати. І він останній йшов. Померла також наш медик Наталія. Так, дуже тяжко, звісно, за це розказувати, але Юліан Ступак показав себе дуже героїчно, знищивши танк, який міг дати нам в тил залпи вогню, але він не зміг ні разу випустити снаряд, і Юліан Ступак його знищив просто. Ще батькові, по-моєму, батькові, якщо мені пам'ять не зміняє, то він в посадці дзвонив батькові і казав: «Батя, я, каже, вбив танк мухою, каже, обичний РПГ-22. Так що, каже, вони горять від усього, не такі вони і безсмертні. Я вам скажу так, людина відкинула гранату, яка летіла по нам, яким ми сиділи в засаді, тримали наш тил. Виходи танки не дозволяли їм виходити, куди просувалися наші війська, основні сили. Він відкинув гранату, тому що піхота з боку на нас наступала. Не побоявся її підібрати і кинути, і цим самим вразив 3 рашистів. Так, потім він знищив танк однією РПГ-22 і героїчно залишився виводити людей. Герой України – це мало для такої людини, і нам його дуже не вистачає. Напрямок Ізюму, так. Там бої йдуть уже третій-четверті сутки, канонади круглосуточні. Ага. Проходьте. Більше вирватися від міномета вчорашнього, а там поменше, що далі, це від гелікоптера, ракети. Це перерубане дерево від вчорашнього обстрілу. Ага. Це гради, самоходні артилерійські установки, міномети. Потім БМП-3 їхнє, чутно зараз дуже добре, і танки. Маркировку танка не можу сказати, але прильоти дуже швидкі і виходи видно. Гелікоптери бачимо, так. Але вони вже стали боятися, тому що ми трошки побили їх. Вони зараз працюють із-за обрію. Тільки бачив, як виходи ракетів, вони входять в сторону. Так, це фагот, ПТРК. Мы ожидаем бронетехнику противника. А какая вероятность? Вероятность очень большая, постоянно слышим гул техники, но не можем мы видеть его в зоне видимости и действия. Была уничтожена вражеская вышка, она была установлена, на ней были камеры и была какая-то станция для, без понятия, дали задание уничтожить. Больше всего опасности было от прилетов от вертолетных ракет. Так, в принципе, работает САУ, работает миномет по нам. Самолеты, как бы нас, ну, мы их, скорее всего, что не интересуем просто-напросто. Им нужны более другие цели. Посадка нету смысла. Его интересует большое количество бронетехники, либо какие-то опорные центры. Куда вы дальше хотите прилететь? Летить. Обрати собі галявину. Бажано, щоб трішки ярок такий був, ну такий похилий. Насолоджуватися співом пташок, спостерігати, як природа квітне,
І як Росія стріляє артилерію по нас. Так, понизу йдемо. На верхній виходимо.